Всім добрий день. Вечір вже. Вітаю вас на своєму каналі. Перепрошую. Буду швидко, бо було сонце 15 хвилин назад. Тут вже вмикається мороз і вже темніє. Тому не буду вдаватися в характеристики і так далі. Люди часто запитують, там, яка мойка краща і так далі. Ну, типу, як на мене, так не образливо сказано, то все гамно, ті всі мойки, будемо так казати. Це все однакові мойки. Я маю на увазі, ну так відносно, будемо так казати. Мойки були колись хороші, там керхера старі, з латунними головками, які важили там по 30, по 50 кг. А це були хороші мойки. А зараз, типу, випускається все, знаєте, плюс-мінус всього один рівень, образно говоря. Ну, є, типу, геть поганий Китай, є кращий. Це, принаймні, якщо в мене, це кращий Китай, принаймні. Там Англії і так далі. Дивіться, тут просто треба брати ту мойку, яка по барах, як на мене, більш-менш витягує, щоб ви не стояли 2 години біля машини. І я ще людям говорю, беріть ту мойку, до якої є багато запчастин. Бо там, ну, люди кажуть, там якась гарантія, сервісні центри. Ну, типу, я теж купляю нове, потім мені то гарантію купляв. Мені то півроку ремонтували, блін, я сказав, нахер мені та гарантія, вибачаю за слово. Мені це будемо так казати. Тому саме краще так, ага, позвонив, раз-раз людина тільки що позвонила в неділю, типу, я йому підказав, що робити, бо ж в неділю вам не буде піднімати ні макіти і так далі. Раз-раз якась там запчастина поміняв, поїхали далі. Якщо його є багато звітом з Англії, то чому би не поміняти людині і так далі. Так, тому буду так швидко, так можу помилитися, бо я характеристики не пам'ятаю точно. Тут перше маємо моєчку Титан 1,8 кВт, 140 бар, виходить. Це колекторний двигун, буду казати, Титан, це є Китай для Англії. Ну, якщо не помиляюсь, це 6 метрів шлангу. Комплект, це їде в Англії, з Англії палетами, там чогось може не хватати і так далі. Взагалі, по факту, понятно, що має бути і пінник, і дві насадки, і така спеціальна барабашка, якою плитку мити, ну, щось типу того, розумієте. Але так, по факту, я продаю, типу, головне, якби, моя ціль це перевірити, будемо так казати. Адекватно, щоб вона не текла, щоб вона була суперова. Так, пробуємо. Ну, я... Пробуємо. Ну, так, легенько попробую по бістрячку то помити. Це у нас був пінник, його заводський, ну... Кажу весь час людям, якщо берете мойку, то собі в житті бажано пінники, будемо казати, докупляти, будемо казати окремо. Вони там продаються зараз любе-голубе, якісь там бронзові чи якісь там латунні. От в мене там є, зараз окремо покажу. Вони зараз роблять всі розміри одинаково, тому типу, ну, я маю на увазі тільки тут посадки інакші, але то типу, в інтернеті є без питань. Так, тут вона має 140 бар, я казав, та 1,8. Так, постараюся якось так і піну нанести, і водночас вона має постояти пару хвилин, але попробую зразу змивати, то таке діло. Для показу більш так, знаєте, що воно перевіряється по мене. Так, і заодно скажу, якби якусь статистику, де більша потужність і так далі. Мені подобаються оті титани, ну принаймні над керхерами, що бачите, можна збужувати. Пробуємо далі, бо темніється. Це виключаємо, це була 1,8 кВт в нас. Тобто тут більше відео не показове там в плані, що тестування, а в плані, щоб показ, що людина купляє брушну річ, хоч щоб розуміла, що принаймні не купляє кота в мішку, будемо так казати. Тобто як для мене, мушу шланги міняти, бо не познаходив. Відставляємо в сторону її.
була 1,4, 1,8 кВт. Так, слідуючу давайте візьмемо. Карчер, шестьоркер. Прошу. Це у нас К4 Full Control. Тут Англії, тут же асинхронний двигун. Бачите? Ну, їде, каже, може там мойка бути нова, а пістолет трошки поцарапаний може бути, то ми розуміємо. Вилки, на якихось я, на якихось обрізаю, на якихось, будемо так казати. Це в нас також 1,8 кВт, акумуляюсь. Так, та, 1,8, 130 барвний. Тож десь 6 метрів шлангу, якщо не помиляюсь, так. Підключаємо воду, зараз я знімлю звідси. Бо не підготовився, тому так трошки роблю по спішці це. Тут також в нього, будемо так казати, дві насадки має бути, бачите, full control, це означає, що оця біда світиться. Двигун асинхронний, як казав, і тут водяне охолодження, буде так казати. Тобто він по вазі вже важче виходить, ніж цей кита. Так, маємо одну насадку таку. От собі тут, бачите, переставляємо. Це у нас пінник. Тут має бути, до речі, така заводська барашка, вставляється така баночка. Це пінник, виходить. Але весь час люди рекомендують, що краще пінник такий окремо докупляти. Будемо так казати. Це краще, воно набагато краще розпилення дає і так далі. От я купляв отака от штучка. На Оліксі продається, китайці роблять. Правда, таке ще сам не дуже користувався тим, але зараз попробую, як воно дає, розпилює. Зараз, секунда, ще треба вміти користуватися тим. Бачите, набагато краще пінав. З тим пінником іде. Набагато краще. Чим оця заводська в титанах, або оця, наприклад, що йде тут. Бо кажуть, що спеціалісти, бо я не спеціаліст, кажуть, що бажано таку окремо, щоб та піна, та хімія через мотор не йшла. Так, і пробуємо зараз змивати. Секундочка. Таке бути, що я пробую, я руку поранив, що цей. Може бути таке, що навіть десь тут забито в пістолеті. І от я, бачите, пробував спочатку трошки тиск слабший, бо зараз опрацювало вже. Він має сильніший мати. Він приблизно так само, як і Титан 130-140 бар має.
то як для дому хватає з головою. Головне правильно користуватися. Так, їдемо далі. Відключаємо. Воздух випускаємо. Вставляємо в сторону. Так, слідуємо. Це старий титан. Також 1,8 кВт. 130 бар. Це моя мойка, по суті, особиста. Тому вона така грязнувата. Тут бачите, бачок є ззаді, пінник. Але також можна використовувати, будемо так казати. Тут ще має додатково ще один такий пістолет бути, якщо він є. Продовжувач я маю на увазі. Воно має бути довше, ось ця сама біда. Так, це відставляємо в сторону. Це в нас грязіва, можу навіть показати. Так, секундочки. Випускаємо воздух. Так, пробуємо ставити цю насадочку. Отак от. Тут правильно бачите, ота біда відщолкується вперед. От, вперед. І починає піна тоді. Цю буду важко болтати, тоді мало трохи є. Тут також можна окремо пінник ставити, так само, як на керхелі. Просто цей не підійде. Лишилось на дні просто, і воно там не закачує вже. Але також, по суті, більш-менш непогана піна виходить. Так, ну і тут, по суті, якби, як на мене, теж тут реальна потужність, ще сама перша та стара мойка титан. Тобто така, ще мені здається, правдивіше, так би 130 бар. Дальше. Воздух запускаем. Так, следующая мойка. Это у нас також титан. Але це вже титан. Титан 2,2 кВт, 150 бар. Так, пістолет, секундочку, де я тут пістолет подів. Так, ну ті пінити вже не буду. По суті, так само той самий пінник буду ставити по барам. Єдине по потужності хіба подивлюся, як воно.
Ну, по суті, ця, ну, тут є, по суті, тут, ну, видно, що на тих 10 бар чи 20 більше. Тобто, так, не збрехали, принаймні. Китайці на Англії. Так, і спробуємо. Так, і ще у нас одна моєчка є. Ще там Макалістер такий от є, 2,1 кВт. Так до слова скажу. Мойка хороша, але знову ж таки запчастин. Він так казав. Якщо запчастин нема, то стоп. Включив. Тут вже, здається, 8 або 10, бо не пам'ятаю по пам'яті, скільки тут шлангу йде. Тут вже 2,7 кВт. Так, і 155 бар. Тут вже, бачите, ніжки є. От вона вже така на колесах, бачите, їздить. От. Тобто, так, от тут ззаді тормоз є, натискається, якби. Так, пробую по суті неї. І тут різні режими є, виходить. Є. Так, я підключу. Включу воду. Збоку. Куда? О. Тут є два режими. Тут є еко і звичайний. Це у нас еко. Це вже. Це відчувається, що саме потужне, по суті. Ось де болото. Зараз я розставлюся на роботу. Там бачите болото. Що якось так, стараюсь перед тим, кажу, тестувати, людям давати гарантію, щоб люди розуміли, що купляють, бушний товар, щоб не переживали і так далі. Так що вибачайте, якщо не так сказав, можливо, чомусь помилився. То все спішка, як викається. Так що всім дякую за увагу, все гарного дня, все, до побачення, па-па.